Суспільне телебачення запустять в Україні вже восени цього року, а поки що тривають проміжні етапи – новий бренд та приєднання державних регіональних телеканалів. Про два роки на шляху до суспільного мовлення та що далі – у сюжеті Ксенії Середи. Суспільне мовлення в Україні створюють на базі національної телерадіокомпанії, каналу «Культура» та 28 обласних державних телерадіокомпаній, які за законом, прийнятим ще два роки тому, мають стати філіями. Нині триває юридичне оформлення в одну корпорацію та налагоджуються робочі процеси, що дозволять найефективніше використовувати спільний ресурс. А головне – значно покращити якість контенту. 21.00. Новини на Першому. Добрий вечір. Втім, основною бюрократичною перешкодою, заявляють чиновники, які відповідають за процес створення Суспільного, є «Укртелефільм». Він теж мав би стати однією з філій. Проте керівництво компанії саботує виконання закону. В державі закони не обговорюються, в державі закони виконуються. Тому справді вже сьогодні Верховна Рада зареєструвала законопроект про внесення змін до чинного закону в частині «Укртелефільму», де ми його виведемо за рамки реформи, а потім приєднаємо, коли буде створена національна суспільна телерадіокомпанія. Зараз національна телекомпанія працює під ефірним брендом «UA Перший». За два роки роботи, розповідає генеральний директор, аудиторія почала звикати та впізнавати канал. Фокус-групи і дослідження, які ми робили, завдячуючи знов-таки Раді Європи, 47% впізнаваності бренда Суспільного і 25% довіри – це дуже багато для такої компанії, яка має бекграунд УТ-1 і стільки років, і такої важкої. Це нас не влаштовує, як для Суспільного це замало. І наша мета не те, щоб 100% довіри, але це є те, що ми прагнемо. Для залучення нової аудиторії «Суспільний мовник» планує вже восени оновити програми власного виробництва, підвищити якість новин та придбати цікаві документальні фільми, серіали. Чимало нового керівництво Першого планує отримати від посиленої співпраці з регіональними філіями-виробниками. Ксенія Середа, Олексій Трушин. Новини на Першому.